Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Українського радіо Миколаїв. Сьогодні четвер, 11 червня, на студійному годиннику 12:16 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо у прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 40. В Україні стартував флешмоб до Міжнародного дня донорства крові, який відзначатиметься у неділю 14 червня. Як повідомляється на сайті Центру громадського здоров'я, взяти участь у флешмобі просто. Цитую, з 10 до 19 червня включно станьте донором крові, зробіть фото, на якому видно, що ви здаєте кров, опублікуйте його на своїй сторінці у Facebook із хештегом «Я донор» або «Я донорка». На час дії конкурсу зробіть свою сторінку відкритою для усіх користувачів Facebook. Кінець цитати. До речі, минулого року під час такої акції Миколаївська область була серед рекордсменів. На другому місці після Запорізької тоді до акції долучилися майже 900 донорів. Як цього року миколаївці беруть участь у флешмобі? Яка сьогодні ситуація на Миколаївщині з донорством крові? Чи вистачає запасів? Наскільки безпечно здавати кров в умовах пандемії COVID-19? Про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії завідувач відділу заготівлі крові Миколаївської обласної станції переливання крові Микола Гринюк і координаторка Миколаївського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації Асоціація молодих донорів України Ірина Руденко. Доброго дня. Доброго дня. Ну і давайте ж спочатку поговоримо про цю акцію, приурочену до Міжнародного дня донора. Чи долучилися вже до цього флешмобу миколаївці, пане Миколо? Да. Сьогодні, вчора почалася ця акція у нас. Вчора було 65 донорів. Сьогодні вже 94 і ще підходять люди. В том числе сдавал областной городской отдел здравоохранения во главе с заведующей отделом Ириной Шамрай. Вот, ее заместители были. На сегодняшний день положение с кровью у нас такое, что ее хватает для удовлетворения всех потребностей лечебных учреждений. Я просто хочу нагадати, що від початку карантину через пандемію коронавірусу по всій країні виникла критична ситуація з нестачею донорської крові. Про це повідомлялося, зокрема, на сайті Donor.ua. І, ну, наскільки ми розуміємо, така ситуація була пов'язана в тому числі і з тим, що не працював, фактично був паралізований громадський транспорт. Люди не могли вільно пересуватися містом по області. Яка ситуація сьогодні, пане Микола? Сьогодні положення таке, що у нас за 5 місяців пройшло около 5 тисяч донорів. Далі у нас таке положення, що якщо в 2017 году мы провели процедуру взятия тромбоцитов, клеток крови, вот, 183, это за год, то мы только за апрель 106. Это большое спасибо тем донорам, которые откликаются на боль тих людей, які знаходяться в лечебних учреждениях. А щодо кількості донорів? Количество не уменьшилось у нас, наоборот, оно даже увеличилось. Люди, видимо, це віднедавна таке, ну, да, відбулося, тому що був, да, жорсткий карантин. Последнее время, вот, апрель-май, у нас наплив йде большой. Ну, скільки приблизно, можете сказати, на день? В день 40-50 чоловік, так, ежедневно. Угу. Вот. На станции у нас проводятся все дезинфекционные мероприятия, в том числе мы приглашали несколько раз для обработки всех помещений полностью, всех трех этажей станции.
А давайте про це поговоримо трохи пізніше. А зараз я хотіла б ось про що сказати. З 13 квітня миколаївці отримали можливість користатися послугою таксі для донора, аби простіше було добиратися до станції, щоб здати кров. Чи користувалися цією послугою мешканці міста? Ірино, можливо, ви знаєте. Так, це послугу спільно запропонували донорам Donor UA, проєкт Яніни Соколової «Варто жити», таксі «Уклон» та мережа автозаправних станцій «ВОГ». Всього скористалися послугою 1353 особи. Тобто в акція діяла в 26 містах. Донор міг дістатися... Всього, ви сказали, це по Миколаєву, так? Ні, всього по Україні. А, всього по Україні. Всього по Україні. 1353 особи. І в 26 містах вона діяла. Донор мав можливість дістатися до станції на здачу і зі станції додому. Ну, безкоштовно, так би мовити. Безкоштовно. Да. Оплачували... Для нього. Частину витрат взяли на себе «Уклон» і «ВОГ», частину витрат оплачували дарувальники, благодійники, які перераховували кошти для того, щоб донори могли скористатися цією послугою. По Миколаєву 26 осіб скористалися. Це десь ми приблизно на п'ятому місці за кількістю донорів, що скористалися послугою серед інших міст. Досить значний і приємний показник. А зараз акція ще діє, ще залишилося частина коштів, які ми продовжуємо витрачати на те, щоб донори могли комфортно дістатися, комфортно та безпечно дістатися до станції переливання крові. Так, пане Миколо, от давайте тепер поговоримо про те, як відбувається сама процедура здавання крові зараз, адже карантин ще не скасований, і взагалі чи безпечно це робити в умовах пандемії? Ні, не безпечно. Дело в том, что у нас идет разметка, все приходят доноры в масках, в регистратуре скопления большого нету, вот. Обследование проходит как обычно, каждого человека мы обследуем сначала на резус и группу крови, а затем они пьют чай и идут на сдачу крови. Ну, скільком людям дозволено, так мовити, одночасно, да, знаходитися у приміщенні? Одновременно у нас приймається 8 доноров на плазмоферез, это сдача плазмы конкретно этот, и 4 места сдача крови. Так. Плюс 3 места тромбоцитофереза. І між ними має бути, і да, відстань якась. Метровое расстояние, вот, сохраняем мы это. Естественно, обработка, одноразовые перчатки, маски у каждого, как у медсестер, так и у пациентов у наших доноров. Вот. И бахилы, как всегда, это, мы этого придерживаемся. Но не было таких случаев, чтобы у нас было заражение этим вирусом на сегодняшний день. Тобто це цілком небезпечна. Звісно, для здачі безпечна, да, перепрошую, цілком здачі, безпечна процедура. Для здачі крові це нету ніякого. Він не переноситься кров'ю. Вот в чому проблема вся. Якщо б переносилася кров'ю, то, звісно, остановилась вся Україна. А так ні. Тобто через кров вірус не передається. На сьогодні немає доведених фактів того, що цей вірус передається з крові. Жодних підтверджень такого немає. Так, зараз маємо можливість долучити до нашої розмови мешканку Миколаєва Анастасію, яка є доноркою крові. Доброго дня, Анастасія. Так, доброго чуєте дня. Чуєте нас, так. Скажіть, будь ласка, скільки разів ви здавали крови, що взагалі спонукало до цього? Ну, взагалі, по-перше, мене спонукала саме інформація, коли на початку цього року була саме інформація, що у банку крові, у нас на станції переливання крові немає крові. Тобто закінчилася кров, немає її. А оскільки це є дуже таким великим ресурсом, дуже необхідним взагалі для здоров'я та для життя людей, він постійно потрібен, тому це спонукало мене саме зайнятися донорством. І я вже здавалася нещодавно, 5 червня я здавала плазму крові, це був вже друга здача крові моя. А скільки всього? А, це друга, так? Друга так, здача. Так. Перший раз я здавала кров, а другий раз вже здавала плазму. Угу. А коли вперше вирішили стати донорком, чи були якісь побоювання у вас?
Як взагалі таких побоювань не було, оскільки я прочитала інформацію і на офіційному сайті Donor.ua, і взагалі закон так про донорство крові та її компонентів мною було вичитано, і таких побоювань великих не було. Проте все ж таки, як будь-яка людина, так є якісь переживання. Тому перший раз я більше слідкувала за тим, що роблять, куди записують та як. Але як такого великого хвилювання в мене не було. А що відчували так під час самої процедури і після? Я цю процедуру взагалі змогла нормально, як кажуть, пережити, тобто в мене не було дуже великої там слабкості або запаморочення якогось, усі аналізи були в нормі, тому мене допустили. Це єдине, що неприємне таким є чинником, це коли саме голка входить у шкіру, так, воно трішки таке, щось неприємне, тому що голка дуже товста, але це не є такою великою проблемою та болісною. Взагалі мені саме мої почуття, це я йшла саме з думкою про те, що я зможу допомагати людям таким чином. Коли здавали кров вже під час пандемії, чи не боялися ви? Я здавала, так як я вже казала, що наразі як період карантину, так я здавала, 5 червня була моя остання здача. Тобто я не хвилювалася, оскільки усі міри застереження, тобто це обов'язково маски, на вході у центрі переливання крові є антисептик, який можна обробити свої руки. Медперсонал весь також був у захисних масках, тобто все було по правилам, і саме з правилами гігієни було застосовано воно, і все було відповідно до порядку. Тому хвилювань не було, оскільки все стерильно, і усі матеріали, які вони є одноразові взагалі. А скажіть, будь ласка, можливо, у вас є поради якісь, або, як ще кажуть, лайфхаки для тих, хто хоче вперше стати донором? Як такі поради, оскільки це є... Ну, от, наприклад, як не хвилюватися, на що не звертати увагу, наприклад? Ну, взагалі, я вважаю, що не потрібно хвилюватися, оскільки дуже професійні і досвідчені працівники працюють у нашому Миколаївському центрі, так? Не потрібно ніяких хвилювань, а потрібно тільки йти саме з позитивними думками, потрібно відпочити обов'язково і бути з позитивними думками, що, перш за все, це може бути допомога іншим людям. А ніяких хвилювань не потрібно. Може тільки призвести до погіршення самопочуття, це не потрібно. Чи будете далі ще здавати кров в майбутньому? Так, я в майбутньому планую здавати кров або плазму, проте потрібен час для того, щоб вона відновилася. У майбутньому я також буду продовжувати. Так, дійсно. Ну що ж, доброго вам здоров'я, Анастасія. Дякуємо вам, що долучилися до нашої розмови. Ну, а ми повертаємось до спілкування з нашими гостями. Хто може стати донором взагалі і чи може, наприклад, стати донором людина, яка перехворіла на COVID-19? Согласно закону о донорстві, який прийнят в 95-му году, донором може бути любой гражданин України, достигший 18 лет і имеющий паспорт. Здавати кров можна з 18 до офіційно до 60 лет. Вот, уже те, которые больше 60 лет, они обязаны проходить обследование у специалистов. А так допускаем всех полностью мы к сдаче. Ну и, конечно, смотрим на их заболевания. Идет беседа с донором постоянно в донорском отделе. Они опрашивают, чем болел, какие хронические заболевания были и так далее. Ну, які що можуть кушав? Бути такі категоричні протипоказання? Категоричні протипоказання, їх дуже багато. Це заболівання серця, заболівання легких, вот, різні травми. Є временні протипоказання, є постійні. Вот. Якщо переболів гепатитом, то він не має права бути донором. Це вже тут гарантія 100%. Вот. А от временное, допустим, принимал человек аспирин. 5 дней он не имеет права сдать кровь. У девушек критические дни были. Она не может ни до этого, ни после этого 5 дней. То есть неделю нужно
выдержать у нас. Вагітність є протипоказання? Звісно, ми беременних вагітність, годування дитини, півроку, перенесені операції, також рік є протипоказом. Татуювання. Ось татуювання чомусь мене так здивувало. На цілий рік людина не може бути донором, це тимчасовий протипоказ. Ну, тому що вважається, що татуювання – це дуже один із небезпечних маніпуляцій, які проводять з людьми, що може призвести до зараження людини гепатитами або СПІДом. Закон приймався дуже давно, і такий вид маніпуляції у людей відкладає їхню можливість бути донорами на один рік для того, щоб впевнитися, що вони не заразилися ніякими захворюваннями. А що можете сказати, Ірино, з приводу того, чи може здавати кров людина, яка перехворіла на ковід? Люди, які перехворіли на ковід, на сьогоднішній день можуть здавати кров. Є спільний проєкт і Donor.ua, і Біофарми в плані розробки вакцини або інших якихось лікарських препаратів з компонентів крові, з плазми крові людей, що перехворіли на COVID-19. Їх плазма містить антитіла до цього вірусу. І зараз у всьому світі проводять дослідження з цього приводу. Ну і планується виробляти ліки, можливо, якусь вакцину винайдуть. В 4 містах України на сьогоднішній день люди, що перехворіли на ковід, можуть здати кров. Це Дніпро, Черкаси, Харків. Ну, Миколаєва на сьогоднішній день поки що немає, але я знаю, що Біофарма над цим працює, вони навіть планують робити виїзні якісь заходи для того, щоб залучити якомога більше людей, тому що серед перехворівших так само будуть люди, які мають абсолютні протипокази по іншим показанням. І вибрати з цих людей, що перехворіли, тих людей, що можуть бути донорами, ну, досить така непроста задача, але дуже важлива для дослідження цього захворювання та розробки заходів боротьби з ним. Ну, як відомо, 70% донорів здають кров лише один раз, да? І ось чому одноразове донорство вважається небезпечним? Ну, я хотіла б почати з того, що Всесвітня організація охорони здоров'я цього року, ну, щороку ця організація до святкування Дня донора впроваджує якийсь новий лозунг, який застосовується в усіх країнах. Цього року це лозунг «Безпечна кров рятує життя». Наголос робиться саме на безпеці крові для реципієнта, тобто тієї людини, яка отримує компоненти крові. Тому що, в принципі, донорство крові для донора, для самого, воно вже, в принципі, в усіх країнах є абсолютно безпечним. Всі обладнання стерильне, всі гемокони, іголки одноразові, тому там, в принципі, все безпечно. А от для реципієнта існує певна загроза зараження. Всесвітня організація оцінює країни з різним рівнем достатку. Ця ситуація досить різна. Якщо країна має більше, виділяє коштів на медицину, на обладнання, на можливість перевіряти донорів частіше, кращими реагентами, на кращому обладнанні, то, звичайно, там безпека компонентів крові вища, ніж в інших країнах, у яких такого обладнання немає. Це перший момент. Другий момент, що є країни, в яких донорство крові базується на родинному донорстві. І, на жаль, Україна серед таких країн. Тобто у нас, якщо людина потрапляє в лікарню і потребує переливання компонентів крові, то найчастіше донорами для неї стають її близькі, родичі або друзі. Часто вони роблять це вперше і в останній раз.
Кадрового донорства як такого досить мало, і ми активно пропагуємо саме кадрове донорство, тому що це дозволяє А що означає кадрове донорство? Що означає кадрове донорство? Це означає, що людина прийняла для себе зважене рішення, що вона хоче бути донором крові. І, що вона, і не один раз. І не один раз. Що вона періодично здає кров. Там, 2 рази на рік, 3 рази на рік, 4 рази на рік. А скільки взагалі можна здавати кров? Залежить від виду кроводачі. Якщо, наприклад, людина здає кров, цільну кров, то вона має перерву зробити на 30 днів. І не більше 5 разів на рік здавати цільну кров. Якщо плазма, то період відновлення 14 днів. Тобто людина швидше відновлюється після здачі плазми. Після здачі тромбоцитів також 14 днів перерва. Все залежить від стану здоров'я самого донора. Ну, кожен приймає для себе рішення індивідуально, так. Але коли людина здає там 3-4 рази на рік кров, кожного разу при здачі в неї перевіряються, ну, окрім гемоглобіну, ще СПІД, сифіліс, гепатити. І ймовірність того, що ці люди зазвичай ведуть здоровий спосіб життя, вони знають, що вони є донорами крові, вони досить обережно ставляться до свого здоров'я, і за рахунок того, що вони періодично обстежені, ймовірність зараження крові, їхньою кров'ю досить низький. А часто ще виникає таке питання, чи не шкодить здоров'ю ось таке багаторазова здача крові? Ні. Ну, аж якщо занадто, то не здраво. Якщо аж занадто часто, то звичайно шкодить, але медичні працівники станції переливання крові вас не допустять до здачі, тому що всі донації заносяться в картотеку, моніториться кількість кроводач, і перейти цю межу не дозволять медики станції. Якщо людина хоче стати донором крові, куди їй потрібно звернутися? Пане Миколо. На станцію переливання крові. Тобто прийти особисто, да, або зателефонувати. Як це робиться? Можна по телефону позвонити, а можна прийти на станцію з паспортом. Так. Накануні, і що, відразу прям людина допускається накануні до здачі? Накануні здачі, звісно, не кушати жирну пищу. Ну, а як людина дізнається? От вона захотіла стати донором. Прийшов, ми заводимо на нього карточку. Он обследуется на резус-фактор и группу крови, затем идет в донорский отдел, с ним беседует по поводу переболевших болезней его и так далее. Затем он приходит на сдачу, мы берем пробирки, набираем кровь у него, обследуем его кровь на разные инфекции, и только после этого на следующий день его кровь может поступить или РМАСа, или плазма уже либо на хранение, либо на выдачу в лечебное учреждение. А он может сдать в любом случае. Тобто то можна і відразу здати, ну, да, якщо пройти обстеження. Ми не відказуємо, і ми не знаємо, этот человек когда-то болел, некоторые скрывают даже. Вот. А свої хвороби скривають? Конечно. Ну, вот. Дехто не знає, дехто приховує. Ну, ну, я б радила на сайті Donor.ua, є розділ «Кровопедія», і там є, в принципі, всі необхідні матеріали для того, щоб підготуватися до здачі крові. І по харчуванню, і ознайомитися з усіма абсолютними протипоказами, тимчасовими протипоказами, і навіть законодавство про донорство крові, як вже казала Анастасія, там є. Ви можете все це прочитати, ознайомитися, завести власний кабінет, де ви будете відмічати, коли ви здавали, коли вас, яку перерву вам треба зробити, і обрати реципієнта серед тих, хто подав заявку. Тобто можна навіть обрати, да, конкретно донорів, так, людину. Можна обрати людину, якій ви хочете допомогти. На сайті присутні всі люди, що зараз потребують донорської крові. І Миколаєві також, ну, найчастіше це діти з дитячої онкогематології, але дуже, дуже різні бувають і породіллі, і ДТП, і опіки, і планові операції, які здійснюють, вони потребують донорської крові, тому таких людей досить багато. Ну, я ще можу доповнити, що в законі сказано о льготах донорам.
Да. Вот, это 10% получает он от прожиточного минимума дополнительно к пенсии ежемесячно. Вот. Если заслуженный донор, то он 20% от прожиточного минимума добавку к пенсии. Это тоже немало важно. Еще месяца? Сейчас. Да, ежемесячно сейчас. У нас таких доноров, вот почетных доноров, на сегодняшний день 1700 по Николаевской области. 4 заслуженных донора. Готовятся документы на 3 доноров еще на заслуженного. Потому что заслуженного донора уже присваивает президент у нас. Поэтому это движение у нас идет и идет постоянно. Мы цього року Donor.ua вирішили також приєднатися до нагородження донорів і запровадили власну номінацію Donor.ua Awards 2020. Запросили відомих гостей, двох із них ми вже назвали, ще двоє людей під питанням, анонімом, да, повідомимо згодом. 14 червня о 17 годині в прямому ефірі в соцмережах Donor.ua ми будемо нагороджувати донорів званнями почесний та заслужений. Вони трошки відрізняються від державних нагород, які ми власні критерії обрали. Також серед усіх донорів, що на сайті підтвердили свою донацію, 100 осіб отримують свої заохочення. От. Подарки. Я чесно скажу, що не знаю навіть, що запланували наші організатори, але я думаю, що все одно це буде дуже приємно. Я завжди дуже дякую всім донорам, хто долучається до здачі крові і користуючись нагодою, сьогодні хочу вам сказати величезне дякую, ви для мене завжди герої. Так, також приєднуюсь до цих подяк і будемо вже завершувати нашу програму. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з завідувачем відділу заготівлі крові Миколаївської обласної станції переливання крові Миколою Гринюком та координаторкою Миколаївського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації Асоціація молодих донорів України Іриною Руденко. Це була програма «Радіо День». Дякую вам, шановні друзі. Доброго всім здоров'я, бережіть себе, своїх рідних і залишайтеся на хвилі Українського радіо Миколаїв. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».